Яка ситуація зараз з пологовим відділенням Золочівської районної центральної лікарні? Дуже болюча для нас тема. Трошки мушу розказати більше, більш детальніше, щоб наша, будемо говорити, громадськість розуміла, що зараз відбувається. Ви знаєте, що з 20-го року всі стаціонарні заклади працюють по фінансуванні від такого органу, як Національна служба здоров'я України. І відповідно, кожен медичний заклад має підписану певну кількість пакетів щодо надання тієї чи іншої допомоги. До кожного пакету має бути відповідність щодо спеціалістів, щодо обладнання і в пакеті медичних гарантій є пріоритетні послуги і непріоритетні послуги. Якраз медична допомога при пологах відноситься до пріоритетних послуг, і Національна служба здоров'я ставила свої вимоги, які мають бути при наданні допомоги вагітним і новонародженим пацієнтам. Наша Золочівська районна лікарня і адміністрація, одним з перших пріоритетів, перших ремонтів, які були здійснені в нас в Золочівській лікарні, це було ремонт пологового відділення. Тому що ми розуміли, що жінки мали народжувати в гідних умовах і, відповідно, старалися зробити ті умови, які би були комфортними. Але на протязі останніх років відмічається зниження кількості народжених взагалі дітей по цілій Україні, по Львівщині і по Золочівському районі, зокрема. І тенденція зменшення кількості новонароджених спостерігалася в нас з року в рік. І відповідно нам, будемо говорити, я думаю, що для пацієнтів це було добре, а для таких невеликих районних лікарень, як наша Золочівська, відкриття таких потужних закладів, як Львівський обласний перинатальний центр, все ж таки зіграло свою роль, тому що жінка, яка виносила 9 місяців свою дитинку, вона, народивши її, хоче, щоб, боронь Боже, щось стається, щоб та дитина отримала ту допомогу в повному об'ємі, яку можна надати. Ми старалися відповідати даним вимогам. В нас ми вивчили навіть по наших запитах лікаря-неонатолога, мали лікаря-неонатолога, але на сьогоднішній день життя є таким, що наші два лікаря-неонатологи зараз знаходяться в декретній відпустці. Відповідно, умовами підписання договору з Національною службою здоров'я є те, що вони ставлять вимоги щодо кількості пологів, які відбулися на протязі року в закладі. І відповідно за 2021 рік кількість пологів, щоб підписати пакет, була недостатня. Так, їх була мінімальна кількість, та різниця, але все рівно вона була недостатня. І подавши на підписання пакету, нам Національна служба здоров'я пакету «Медична допомога при пологах» не підписала. І, відповідно, надавати допомогу породіллям в таких умовах, коли ти не маєш юридично підписаного пакету, це все ж таки несе ризики. Тому що це оцінюється як невідповідність по кількості пологів. І адміністрації було прийнято рішення, що все ж таки пологове відділення буде закрите, тому що у мене все є така аналогія, що якщо не можна забезпечити надання кваліфікованої допомоги, коли щось стається, щоб був круглодобово лікар-неонатолог, щоб був круглодобово лікар, дитячий анестезіолог, так, це все несе свої ризики. А я думаю, що кожна одна жінка хоче, в першу чергу відчувати, бути в зоні безпеки. І, було таке прийняте рішення про закриття пологового відділення. Тобто, цей крок викликав все ж таки соціальне збурення серед населення нашої громади. І нашою міською владою, нашим власником, а наш власник – це є Золочівська міська рада, було прийнято рішення, щоб знайти якусь модель таку, щоб, а ще тоді, коли почалася війна, щоб все ж таки можна було забезпечити народження дітей в нашому закладі.
Але та ж сама Національна служба здоров'я сказала, що якщо на протязі 3 місяців ви покажете, що кількість пологів зростає, відповідно, можна буде переукласти той договір. Але війна втрутилася, відповідно, кількість в нас за 5 місяців народжено 52 малят. Це недостатня кількість, яка може гарантувати, ну, будемо говорити, безпеку народження, тому що кожен один знає, що ти підтримуєш ту кваліфікацію, яку треба, коли ти рутинно робиш щодня свою роботу. Коли в нас, ну, кажу, 10 пологів в місяць, про, ну, є зауваження щодо ведення вагітності, є зауваження щодо надання допомоги, особливо новонародженим дітям. Ну і ще так сталося, що наш лікар-педіатр, який працював в пологовому відділенні, він написав заяву за власний рахунок, що маючи безпосередньо роботу на первинній ланці і в нашому закладі в інфекційному відділенні, він написав заяву, що він в пологовому відділенні працювати не буде. Але хочу сказати, що екстрена медична допомога повідомлена, що в нашому закладі не надається допомога по пологах, і будь-який виклик швидкої допомоги для жінки нашої громади, буде жінка завезена в і буде прийнята в той заклад, де надається така послуга. Тобто ніхто не буде, ну, будемо говорити, швидка їде, швидка везе вагітну жінку, де вона зможе народити. А гінекологічні ліжка ми за собою зберігаємо. Гінекологічні ліжка в нас будуть на базі хірургічного відділення, і так само ліжка патології вагітних до 22 тижнів, за яких ми можемо відповідати, за яких ми можемо надавати ту допомогу, яка має бути, в нас в закладі буде. Так що гінекологічна допомога в нас надаватися буде. Прикро, що так, але повірте, що час диктує свої умови, і відповідно, ну, я все кажу, якщо 5 дітей залишилося в якомусь, в якійсь сільській місцевості і дати адекватну освіту, то шукається транспорт, щоб тих дітей відвести, я кажу, в школу, де надається навчання, ну, тобто аналогія така сама. Так само, де би діти навчалися в кваліфікованих спеціалістів. Так само для нас є пріоритетом, щоб допомога, та, яка надавалася, вона була кваліфікованою і там, де можна її забезпечити круглодобово.